Монетизація субсидій чи обман? Коли українцям почнуть відшкодовувати реальні гроші? І чи будуть запроваджені чіткі правила, за якими надавачі послуг зможуть ефективно працювати? У полі зору нашої програми сьогодні. Комунальні розрахунки живими грошима. В Україні стартувала перша хвиля монетизації субсидій. Вона стосується насамперед підприємств, надавачів послуг та суб'єктів господарювання, які отримують житловий фонд. Монетизація субсидій, яка може розпочатися вже у квітні, поки буде частковою, тільки за обслуговування будинків, прибудинкової території та вивезення сміття. Змінами було передбачено, що такі ОСББ і ЖВК мали би подавати окремі реєстри за новими формами органів казначейства до управлінь соціального захисту населення на місцях і мали би відкривати реєстраційні рахунки. Якраз цей механізм унеможливив проводити цю роботу. Але на сьогодні є окреме доручення Міністерства фінансів України, що кошти, які спрямовуються з державного бюджету у вигляді субвенцій для ОСББ і ЖВК, можуть перераховуватися на відкриті вже їхні рахунки у установах банку. Вони можуть ними скористатися без будь-яких обмежень. Тому що до цього часу цими змінами були певні обмеження. Субсидії із держбюджету будуть відшкодовуватися виключно за конкретну надану послугу. Перерахунки здійснюватимуться за фактичними даними. І всі фінансові операції відбуватимуться через Держказначейство. Відтак, суб'єктам господарювання доведеться відкрити окремі рахунки на кожну послугу, а отримані субвенції мають бути спрямовані виключно на комунальні платежі. Відтак, такі ініціативи можновладців не всім полегшили життя. Новий механізм виплати субсидій фактично заблокував відшкодування підприємствам ЖКГ, ОСББ, пільг і субсидій, наданих населенню на оплату житлово-комунальних послуг. Реальні кошти – реальним споживачам. З такою вимогою на акцію у січні вийшли представники об'єднань співвласників багатоквартирних будинків по всій країні. Івано-Франківськ не став винятком. Головна мета, щоб не перекладали обов'язки держави на тих, хто реально подає якусь послугу. Тобто на сьогоднішній момент той, хто надає послугу з управління будинком чи іншу житлово-комунальну послугу, виходить, що за його рахунок держава пробує надати знижку мешканцю. Це добре. Але в той же час ставити такі обмеження, що потім ті кошти неможливо забрати, це дуже неправильно. Ми вимагаємо зробити справжню монетизацію замість тої імітації, яку вони от сказали, що ми проводимо монетизацію. Що ж це за монетизація? Та дайте людям на соціальну карточку ті гроші. Вони розплатяться за електрику, за квартиру. Відтак врегулювати ситуацію доручили Міністерству фінансів. У відомстві їх почули лише у лютому. Кошти на пільги та субсидії, як і раніше, будуть перераховувати на поточні рахунки ОСББ і ЖБК. Сторони конфлікту під час зустрічі домовилися, що буде вирішена проблемна ситуація із закриттям казначейських рахунків, відкритих ОСББ у 2018 році для отримання пільг і субсидій. Крім того, до кінця лютого буде повністю знято питання із заборгованості. Що для нас дуже важливо? Щоб була підтримана саме по часу фінансова дисципліна. 24 січня, це виписано згідно постанови Кабінету міністрів, кошти повинні надходити. І це питання ще й підприємств водопостачання і теплопостачання, які сьогодні, надаючи послуги, ще стають агентами, які верифікують субсидіантів. Наша пропозиція була, щоб не починатися з середини року, а зробити це після опалювального сезону, для того, щоб коли буде заплачена заборгованість, це було набагато простіше. Я думаю, що зараз Міністерство фінансів внесе зміни до постанови і врегулюється ситуація. Але саме головне, та ситуація, яка практично збентежила або обурювала 28 тисяч ОСББ і ЖБК, вона вже врегульована. Якщо раніше розрахунки між підприємствами здійснювалися на клірингових умовах взаємного заліку, то тепер у департаменті соцполітики закликають не зволікати з реєстрами. Адже, додають, монетизація субсидій покликана стимулювати людей економити на енергоносіях. Фактично громадяни мали би отримати кошти за надані замість пільг чи житлових субсидій на оплату житлово-комунальних послуг.
Фактично цей механізм мав би запрацювати з 1 січня 2019 року, що стосується коштів конкретно, які будуть виплачуватися населенню. Але от з початком цього року вже запрацював так званий перший етап цієї реформи. В кінці минулого року, в листопаді, внесені зміни в урядові документи по напрямку фінансування субвенції. І от в січні, в лютому проводиться робота щодо погашення заборгованості за надані послуги. Є прийнята урядом постанова. І на виконання цієї постанови введений Мінфіном наказ, який, скажімо, десь не зовсім зрозумілий всім до виконання. І є, тобто, запроваджено речі, на сьогоднішній день, як би воно мало бути, що всі надавачі послуг мають подавати до фінансових органів копії до соцзахисту реєстри отримувачів субсидій, де зазначається розмір, тобто субсидії, наданої субсидії, фактично використаної. Якщо, скажімо, менше використав кожен громадянин, мало би відшкодовуватися це фактичне використання послуг. Крім того, там мало би бути в розрізі кожного отримувача субсидії реєстр, далі тоді зведений, подається до казначейства, після чого відбувається фінансування. Кожен надавач мав би відкривати спецрахунки, але десь, скажімо, воно не дуже реально. Наступний етап монетизації субсидій – верифікація фактичних споживачів комунальних послуг. Тобто субвенції з державного бюджету поступатимуть на рахунки кожного домогосподарства. Однак у департаменті соцполітики констатують значну заборгованість по відшкодуванню субсидій. Наразі ця сума сягає 100 мільйонів гривень. Про проблеми говорять і франківські чиновники. Найближчим часом будуть внесені зміни в законодавство про пільги субсидій в частині ОСББ. Але, на жаль, не вирішено до кінця питання в частині комунальних підприємств, управителів і приватних ЖЕО. Тобто, станом на зараз ми маємо ситуацію, коли комунальним підприємствам, управителям і приватним ЖЕО передбачається відшкодування у вигляді пільг і субсидій за оплату енергоносіїв, що становить в середньому 15% від тарифу. Да? В той же час фактично 40% їхніх надходжень складають пільги субсидії. Тобто, у випадку навіть 100% відшкодування, так ми розуміємо, що прямі збитки приватні ЖЕО і комунальні управителі отримують мільйонні протягом року. Маємо надію, що до 1 квітня ми звернулися до Кабінету міністрів, все ж таки будуть внесені необхідні зміни. У випадку, якщо цього не буде зроблено, то розуміємо, що це є прямі збитки нашим підприємствам. Насправді ця монетизація – це є ускладнення, це є падіння платежів для населення, це є в тому числі, впевнений, що і для частини населення це переросте у певні складнощі. В частині міста, так як я вже сказав, якщо не будуть внесені зміни відповідні постанови, це буде в частині МІУКу прямих збитків близько 10 мільйонів, в частині водоектехпрому прямих збитків у вигляді, я думаю, що до 7 мільйонів, так само ще по теплокомунарку, незрозуміла ситуація. ОСББ збиралися, ЖБК збиралися, тобто люди стурбовані, як це робити? Я переживаю, що ОСББ, ЖБК – це перші, що зараз наші надавачі не… ОСББ, ЖБК мали би виключити з цього переліку, які будуть подавати реєстри. Тобто для них фінансування має відбуватися так, як воно було раніше, і не потрібно буде їм відкривати спецрахунки, бо оскільки в цій постанові, яка діє, так само використання коштів, вони мали би спрямовувати саме на погашення виплати, скажімо, за енергоносії, за воду, то зараз їм… Планується, що їм буде дозволено використовувати, коли буде погашена заборгованість. Решта коштів вони зможуть використовувати, як використовували, заробітну плату і на інші послуги. У Кабміні вже заявляють про серйозну проблему з відшкодуванням субсидій. В уряді розповіли, коли почнеться монетизація субсидій. Перший етап Міністерство соціальної політики повинно впровадити у липні, а всю систему – до кінця року. Коли субсидіантів буде не більше 2-3 мільйонів максимум, а сьогодні більше 6. І коли доходи громадян наші будуть такими, що людина буде платити 10-15-20% від свого доходу, тоді можна говорити про монетизацію. Коли пенсія 1452 гривні, а плата за комуналку 1500, і ми 1420 гривень будемо живими коштами давати пенсіонеру, ви ж розумієте, що після цього настане. У вас не буде жодних гарантій, що ці кошти дійдуть до кінцевого споживача. Тому що у людини свої пріоритети, що їй потрібно в першу чергу. І ви не виселите ніколи цю людину, навіть коли ви їй дали гроші, вона їх не використала для оплати житлово-комунальних послуг. А якщо робити рахунки спеціальним режимом,
це лише посилить бюрократію і ускладнить бухгалтерію, але нічого практично не дасть. Тим часом експерти монетизацію субсидій в умовах монополії оцінюють скептично. Запевняють, цей процес не має шансів бути реалізованим. З приводу там монетизації субсидій, перш за все, є така українська приказка: обіцяти не значить одружуватись. Тому те, що обіцяють населенню, скоріше за все, сьогоднішній уряд не виконає. А з іншої сторони, є такий, знаєте, старий рецепт, який дуже часто використовувався в роки перебудови, який говорив, як зробити людину щасливою. От для того, щоб зробити людину абсолютно щасливою, в неї потрібно все забрати, а потім повернути їй 50%, ну хоча б якусь частинку. От знаєте, от надання субсидій дуже сильно нагадує ось цю ситуацію. Чому? Тому що держава разом з монополістами катастрофічно піднімає ціни на послуги ЖКХ, а потім починає давати якісь такі кісточки невеличкі з приводу того, кому дамо субсидію, кому не дамо субсидію. Тому фактично, якщо говорити, підсумувати цю ситуацію в цілому, напевно, таким найоптимальнішим варіантом, звичайно, найменш реально його можна, скажімо, реалізувати, але найкращим було б варіантом повернутися до тих правил і до тих, скажімо, тарифів, які були до цих жахливих підвищень. Чому? Тому що насправді, скоріше за все, ми вбачаємо, тобто я вбачаю в цьому певний зговір на рівні державної влади, а на рівні монополістів послуг постачальників. А безумовно, певну роль в цьому відіграло і наші зовнішні кредитори. Знову ж таки, хочу нагадати про те, що там ЄБРР, Світовий банк вимагали від нашого уряду ще в цьому році провести монетизацію. І всім нам було обіцяно, скільки там, 700 гривень, здається, що ми зекономимо на цьому. Були певні перестороги, там, як вже такий, є такий вислів, головний дієтолог страни, країни, пан Розенко переживав, що ці гроші підуть на якісь інші потреби, люди їх будуть витрачати. Ні, просто потрібно дійсно зробити дуже прозору систему. Але ця прозора система має працювати дійсно, як в Європі, вона має працювати заради людини. Але вона не повинна працювати заради інтересів олігархів і заради інтересів окремих державних чиновників. Плутанина у законодавстві значно ускладнює життя, кажуть франківські надавачі послуг. Адже комунальні підприємства матимуть мільйонні збитки. Реальної монетизації такої ще нема, тому що мета монетизації – це коли грошові кошти знаходять на рахунки споживачів. От, і навіть те, що зараз Кабмін анонсує, що це буде вона, ну, там, для певних послуг з 1 квітня, то знову ж таки це знову викличе затримку виплати цих субсидій, тому що немає споживачів рахунків відкритих, тобто немає знову ж таки цього механізму монетизації для населення. Тобто, і це знову відтягне в часовому інтервалі надходження до підприємств, саме надавачів послуг. От, тому навіть якщо зараз пропонується з 1 квітня монетизація, то вона знову ж таки на 2-3 місяці відтягнеться, це в кращому випадку. І знову ж таки, оце виходить така боргова якась яма, в яку заганяється державою підприємство комунальної галузі економіки. Виглядає зараз так, що в принципі цей наказ Міністерства від фінансів від 16.01 в принципі блокує роботу підприємства, тому що за субсидію кошти перераховуються все рівно з запізненням, тобто є затримка в 2 місяці. Людям заробітна плата виплачується. Згідно з цього наказу, кошти можуть бути використані тільки на виплату заробітної плати і оплату електроенергії. Але ці кошти складають 50%, тобто доходу підприємства. І ці кошти повинні бути витрачені ще на паливно-мастильні матеріали, на купівлю запчастин. Тобто підприємства є багато інших витрат, а не тільки заробітна плата і, наприклад, електроенергія. Ми людям надали послуги, ми за це повинні отримувати кошти. Ми від людей не отримуємо, отримуємо від держави погашення в субсидіях. Тобто підприємство має на свій розсуд використовувати кошти для того, що потрібно підприємству. Це не полегшення. Якесь це полегшення. Зараз заборгованість за субсидію 2 місяці. Тобто кошти зараз не перераховані. І ніхто не знає, на ділі ніхто не знає, ніхто не може пояснити, як воно буде далі і що робити з тими коштами. Якщо, наприклад, ці кошти поступлять на рахунок казначейства, наш бухгалтер підприємство повинен надати рахунок заробітної плати, куди казначейство має перерахувати ці кошти. Всі інші кошти куди дінуться? Повернуться державі назад? Тобто так виходить, що ці кошти повертаються назад державі. І на слідуючий місяць знов те саме. Наразі урядовці анонсували, що монетизацію пільг і субсидій впроваджуватимуть у 2 етапи. Перший – перехідний.
передбачений на всі види внесків до ОСББ, що охоплені чинною системою соціального захисту. І запроваджується, починаючи із нарахувань таких внесків, із січня 2018 року. Другим етапом має бути випуск спеціальних банківських карток, на які зараховуватимуться пільги і житлові субсидії у грошовому вигляді. Однак дата їх випуску буде визначена додатково. У 2018-му прикарпатця мають відшкодувати пільг і субсидій на суму майже 6 мільярдів гривень, кажуть обласні чиновники. Та чи дочекаються вони реальних грошей, питання наразі залишається відкритим. З вами була Оксана Гуменяк. Побачимось.